Аеророзвідка, коригування вогню, враження всіх рухомих і нерухомих можливих ворожих цілей. Все це будні наших хоробрих бійців з 3-ї окремої штурмової бригади. Дрони. Рік 2024. Колись пристрої з науково-фантастичних романів, тепер наша буденність. Нині дрони – безпілотники, а скорочено БПЛА – це сучасна технологічна зброя, яку в російсько-українській війні активно застосовують обидві сторони. Дрони довели свою ефективність у боях на землі, у небі та в морі. Саме тому на початку лютого указом президента було створено окремий рід у структурі ЗСУ – Сили безпілотних систем. Серед безпілотників чи не найпопулярнішим нині є FPV-дрони, або як їх ще називають, камікадзе. Це швидкісні квадрокоптери, котрими оператори керують через спецгарнітуру. Саме вони є основною зброєю бійців підрозділу, що є складовою батальйону безпілотних авіаційних комплексів 3-ї штурмової бригади. Щодня хлопці застосовують їх для знищення як живої сили противника, так і важкої техніки на різних оперативних напрямках. Позаду нас візитівка цього краю – це Терікон. Які основні завдання сьогодні виконує ваш підрозділ в контексті вашої специфіки, а саме управління дронами? Було поставлено завдання знищити якомога більше військової техніки і ворожої живої сили, знищити ворожі позиції. Микола Волохов із позивним Абдулла захищає Україну в складі 3-ї окремої штурмової бригади, а саме в підрозділі ТЕРА. Шлях військового обрав ще 2014-го під час боїв за Маріуполь. Потім воював на Бахмутському напрямку, поблизу Авдіївки та в інших не менш небезпечних місцинах. До війни активно займався мотоспортом. Нині аеророзвідник. В житті намагається поєднувати приємне з корисним. Тож мотоцикл у минулому не залишив. Перше завдання завжди у нас – це зберегти життя нашої піхоти, дати їй інформацію про те, де знаходиться ворог, щоб вони могли вчасно реагувати на виклики, скажімо так, на штурми або на інші ворожі дії. Ну і, звичайно, знищити того ворога, який намагається знищити нашу піхоту. Ви досить швидко опанували БПЛА ударними FPV-дронами. І, до речі, от буквально днями ви разом зі своїми побратимами вразили цілу батарею гаубічну. Це було 7 ударних дронів проти 6 гармат. Ви їх знищили. Як це було і яку подяку ви отримали від свого керівництва? День до виїзду ми дивились стріми і просто прив'язатися до місцевості, де противник працює на Авдіївській напрямку. Позивний ірландець, доброволець у складі батальйону БПАК 3-ї штурмової. Батьки хлопця родом з Рівненщини. Довгий час жили і працювали в Ірландії, де й народився син. До війни він жодного разу не бував в Україні, однак щойно почалося вторгнення, полишив Дублін і приїхав сюди. Бо захищати землю пращурів вважає своїм обов'язком. Першим вилітом ми повністю знищили і підпалили одну гаубицю 152 міліметра, в якій були якраз снаряди, з якої мали стріляти. Другим вилітом ми підпалили другу і за всіма рештами ми їх пошкодили і винесли їх з ладу. Мені при приїзді до нашої майстерні мені подарили ось цей Glock 17 9×9 мм від Австрії. Я його завжди дуже хотів з початку війни, і мене їм нагородили якраз коли я приїхав до майстерні нашої. Це було дуже приємно і дуже-дуже неочікувано. Майстерня. Саме так бійці називають місце, де можуть перепочити після бойового виходу, випити кави, полагодити дрон і підготувати спорядження для наступного завдання. Хлопці з підрозділу ТЕРА активно розвивають батальйон БПАК 3-ї окремої штурмової бригади. Вони постійно масштабують свої знання і долучають до процесу різноманітні ноу-хау з сьогодення. От бачите, на цьому стелажі є чимало ударних FPV-дронів. До речі, придбані вони дякуючи вам, нашим глядачам. Ви постійно донатите, а відтак допомагаєте нашим військовим. Ну і так само хлопці медійно працюють, використовуючи будь-яку нагоду для того, щоб дедалі більше привернути увагу
кожного українця. Маємо підтримувати наших дронщиків, тому що вони щодня нищать і особовий склад, і ворожу техніку ворога. Є приміщення, де безпосередньо збираються ударні БПЛА, там БК готуються тощо. А ця кімната – це є майстерня, де програмується, да, ПО, програмне забезпечення, підготується. Що конкретно ви тут робите? Ну, ми тут доводимо дронів до бойового стану, щоб він мог полетіти в розвитий ціль. Позовний клик – головний сержант 2-го взводу БПАК 3-ї окремої штурмової бригади. Ще до війни захоплювався страйкболом, тоді же отримав свій нікнейм – чіткий та грізний. Нині опікується технічним апгрейдом ударників, їх програмуванням та налаштуваннями. Однак в майстерні не засиджується, часто бере участь у бойових виходах, аби протестити власну роботу, як то кажуть, на натурі. Настраиваем непосредственно под наше оборудование, доводим их до максимально технических характеристик, на что он способен, для того, чтобы максимально вразити і долетіти іменно до тої цілі, яку нам ставить задачу. Дрони в майстерню надходять у розібраному стані та з різними технічними характеристиками. Адже той такий FPV скласти можна по-різному. А отже, і ефективність ударника теж буде різною. Тут в міні-цеху хлопці чаклують над внутрішнім софтом пташки, прив'язують дрон до техніки, з якою працюють оператори, фіксують налаштування та частоти. Обов'язково перевіряють роботу двигуна, плати підриву та усі важливі з'єднання. Наостанок влаштовують неодмінний тест-драйв. Ну, за цим будущее. Тобто ми ще год назад ніхто навіть не розумів, що таке FPV. То есть, сьогоднішнього дня воно все улучшається, улучшається, улучшається. Тобто навіть починаючи з таких там підрозділів, як 3-го ШБ, у нас є багато різних людей, які це все улучшають. Так же саме, якщо в суміжних підрозділах, які теж саме це займаються. Опанувати фах оператора БПЛА просто і складно водночас. Нині ця професія вважається однією з найперспективніших в армії. Фактично, кожен підрозділ має спеціалістів, які ведуть розвідку з неба чи здійснюють інші важливі операції за допомогою безпілотників. Та яке б завдання перед ними не стояло, в них усіх пильні очі, гаряче серце і шалена мотивація. Моя мотивація, перш за все, полягає в тому, що я не можу просто так дивитися, як по моїй землі ходить якась нечисть, псує її, грабує, гвалтує і тому подібне. Берсерк – герой скандинавських міфів, воїн, котрий звик іти до кінця. Звідси і позивний. До повномасштабної війни був активним учасником національно-патріотичних організацій. З перших днів вторгнення взявся до зброї. Бував на різних небезпечних напрямках, двічі поранений. Востаннє, виходячи з-під Авдіївки, від шпиталізації відмовився. Початок 24 лютого я зустрів в Києві. Ми були тоді на той момент в київській компанії. І після звільнення Бучі я бачив все те, що зробила ця орочна навала. І зараз я живу виключно, мабуть, жагою помсти просто і все. Якщо говорити про службу, от я особисто більше люблю слово «воюємо». Я не служу, я воюю. Я взагалі себе, знаєте, як самоідентифікую як цивільний спеціаліст, який прийшов на війну. Участь у бойових діях – це не лише шалена втома, але це так само і дружній колектив, і порозуміння, і дружба. От кількома реченнями, як би ви характеризували ці дні, тижні, місяці, які ви провели от в Україні разом зі своїми побратимами? Те, що у вас є між своїми побратимами, це не передастиш словами. Це дуже унікальний досвід і досвід, який словами невозможно передати. Ви стаєте дуже-дуже близькі і на рівні сім'ї стаєте. Безумовно, ми маємо відновлення. На жаль, я вам не скажу коефіцієнт годин відпочинку до годин виконання бойового завдання. Його дуже непросто вивести, так? Тому що іноді ми працюємо під час, скажімо, назвемо це плановою роботою. Так? Тоді хлопці мають більше можливості відпочити, і це десь приблизно 50/50, іноді буває, що навіть відпочинку трохи більше, ніж роботи, якщо дозволяють обставини. От ми влетіли. Thank you.
Наскільки це важливо нині мати бійцям автівки і які вони сьогодні мають бути? В принципі, більшість того, що ми робимо, залежить від автомобіля. Позивний акцент – не лише очі батальйону, але й ноги, чи то пак колеса. Майстерно та ефективно оперує дронами камікадзе, а паралельно із улюбленою справою забезпечує ще й оперативне доправлення хлопців на позиції та справність автомобіля. Від того, як оперативно, швидко і безпечно ми можемо переміщуватися. Наразі у нас така ситуація, що нам дуже необхідний броньований автомобіль. Але, наскільки я знаю, скоро він у нас вже буде. Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу «Терра». А це броньований «Хамві». В моєму підрозділі ми завжди працювали на пікапах неброньованих і на джипах неброньованих. У нас непогано вдавалося. Та річ, от, за яку я особисто відчуваю, от прямо скажу, гордість, це те, що за 2 роки війни в підрозділі «Терра» жодного пораненого і жодного загиблого. Тфу-тфу-тфу. Думаю, що так буде і надалі. Якщо говорити про той період, коли ми перейшли до 3-ї окремої штурмової бригади, за рік боїв на Бахмутському напрямку у 2 ротах безпілотників, ударні і розвідувальні, жодного загиблого. І на сьогоднішній день в нас також жодного загиблого, ми дуже за цим слідкуємо. Рішення не змусило себе довго чекати. Завдяки першому штурмовому бату 3-ї окремо штурмової бригади, до якого й звернулися терівці, аби до них прикомандирували броню, вибір припав на британця Пінцгауера. Пінцгауер – це така шестиколісна броньована машина. Вона досить стара, як і Хаммер досить стара машина. Що в ній крутого? В неї поміщаються багато людей, там 6 коліс, і вона на автоматі. Тобто, якщо людина не вміє керувати на механіці, не всі ж вміють, то вона зможе її повезти. Знову ж таки, 6 коліс, якщо навіть одне відпаде, а таке у нас буває, то вона поїде далі. І вона більш містка. Конкретне авто вже знайдене і незабаром прибуде в розпорядження підрозділу, причому вже у правильній камуфляжній барві. Скільки авто в середньому живе в умовах бойових дій? Залежить від вдачі автомобіля. Не дуже довго. Деякі є дуже довго, але вони в кінці кінців вони більше стоять, чим їздять. Якщо брати там до уваги підрозділ або батальйон, ну, скільки потрібно автівок, щоб ви ні в чому собі не відмовляли, як то кажуть? На кожен розрахунок по автомобілю, як мінімум, я собі так думаю. Взагалі, якщо б в кожного солдата було по машині, було б круто, але ж, ну, так, якщо такий необхідний мінімум, це щоб кожного розрахунку був автомобіль. 3-я окрема штурмова бригада є підрозділом ЗСУ. Її сформовано 9 березня 2022 року на базі підрозділу територіальної оборони «Азов», котрий створили в Києві з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наприкінці січня минулого року формування було трансформовано в окрему штурмову бригаду сухопутних військ, раніше відому як ССО «Азов». 3-я ОШБ повністю на 100% відповідає вашим потребам і вимогам, якщо ви опинилися саме в цьому підрозділі? Так. Да. 3-я ОШБ дуже-дуже добре нас обезпечує. У нас є поки що з чим воювати. Всігда хочеться більшого і більше снарядження. Ну, на даний час нам вистачає з головою, що нам дають. Врешті, ти саме з Києва, із цивільного мирного життя, як опинився в 3-й ОШБ? Мобілізувався під час повномасштабного вторгнення. Мобілізувався, потрапив до лав НГУ, а звідти вже через рекрутинг потрапив до 3-ї штурмової. Ну, перевівся. До 3-ї штурмової можна як перевестися, хоча цей процес тривалий через паперову тяганину, або ж піти швидшим шляхом, а саме через рекрутинг. До речі, про нього ми вже розповідали в наших попередніх програмах. Хто може стати кандидатом, як саме відбувається відбір і вишкіл, просто це чи складно? Рекрутингова компанія 3-ї окремої штурмової бригади була піонером в цьому процесі. Вона почалася ще там влітку минулого року. Люди, які сьогодні в 3-й окремій штурмовій бригаді. Що це за люди? Це, в першу, люди, які розуміють, навіщо вони пішли воювати.
Це ті люди, які розуміють, в якій країні вони хочуть жити і навіщо вони воюють. У нас тут таких людей, у кого запитає, навіщо, а він каже, я не знаю, бо мене примусили, немає. Ну, я не бачив і не спілкувався. Якщо брати третю штурмову і хочу звернути увагу на Азов, тобто це дуже сильна базова підготовка. Той рівень базової підготовки, який дає наша бригада, і Азов в тому числі, це, можна сказати, найвищий рівень. Набір добровольців до бригади триває від літа минулого року. Більшість з них вже пройшли вишкіл і тепер воюють на найгарячіших напрямках, звільняючи метр за метром українську землю від російських зайвих. Чи кожен, скажімо так, оператор БПЛА, кожен інженер, вони мають бути замінні? Взаємозаміняємо, весь має бути екіпаж, абсолютно взаємозаміняємо. Що той, хто на матрасі, ні, це не матрас, ну, на великому коптері, той, хто на Мавіку літає, на FPV-шки літає, той, хто БК збирає. Тобто це всі мають бути люди, що якщо один вибуває з команди, то ти стаєш на... Кожен має розумітися на фаху іншого, щоб так його в якийсь момент замінити. У мене є відділення. Я в даному відділенні, виходить, командир відділення. Є пілот, другий пілот і інженер, який відповідає за БК. Тобто, кожен чоловік має бути взаємозаміняємим, в випадку чого. Також може бути в випадку 300 на позиції. Тобто, ти теж має розуміти, кожен, хто що вміє, кожен, що має робити. Тобто, має бути кожен чоловік взаємозаміняємим. Тобто, виконувати будь-яку роботу, яка виконує іменно відділення. І водій, і оператор FPV, і інженер. Тобто, ви допомагаєте, в принципі, кожен один одному. Ну, звісно, ми там в межах розрахунку ми знаємо, що має робити кожен з нас. Якщо доведеться там десь підмінити або ще що. Ви за цей час скільки, ну, скажімо так, напрямків або профілів змінили свої? Від старшого стрільця роти чи взводу, я вже не пам'ятаю точно. Кулеметник, навідник кулеметного відділення, декілька разів тимчасово виконуючий обов'язки командира відділення, різних відділень, і зенітно-ракетних, і кулеметних, і теж так само ударних, ну не ударних, а й розвідувальних, і ударних дронів. І вже потім сюди, як прийшов, був також там і резервним, і стрільцем, і зараз БКшник. За фактом, протягом там несення служби людина може змінити кілька разів фах. Це такий, знаєте, своєрідний експеримент. Да? Це запросто. Хочу всім нам і собі в першу чергу, і нашим глядачам нагадати, як дякуючи вам, разом, практично всією Україною, ми зібрали на ось цей так званий окопний реп. Я так розумію, що бійці батальйону БПАК 3-ї штурмової нам за це вдячні. Не нам, а вам. І він вже несе свою службу, наскільки вдало. Зібрали тоді 1 200 000, якщо я правильно пригадую, замовили 10 комплексів радіоелектронної боротьби проти ворожих FPV-дронів «Камікадзе» в максимальній комплектації. $5000 коштує один. Воно буде захищати від всього, про що ми підозрюємо і знаємо, і навіть від того, що може з'явитися в деякій перспективі. А конкретно оце – це той зразок, з яким ми, власне, у вас були на ефірі. Скільки ви відразу ребок купуєте? 10 комплексів, мобільних комплексів, які можна встановлювати як на автівки, також на стаціонарні позиції. Також він і мобільний, тобто його можна приїхати на позицію, зняти з автівки і поставити на позицію. Це тільки частина комплексу. Знову ж таки, кажу, в цілях безпеки не хочу демонструвати весь комплекс. Я би залюбки, знаєте, я залюбки відкрив тоді би його підтягуйте до себе, і так показав би, що всередині. Але я не буду, тому що це може демаскувати його принцип дії. Ну я мушу вас привітати. Ми вже закрили збір. Це буквально 5 хвилин спілкування. Те, що ви збираєте на автомобіль для вашого підрозділу, це факти, і це теж ми озвучували в ефірі. Що вам ще потрібно? Потрібні FPV-дрони «Камікадзе». Потрібні FPV-дрони «Камікадзе» у великій кількості. Той досвід, який в нас є, дає нам змогу обрати саме найкраще. Ми знаємо, який конкретно дрон потрібен. Він дає гарну картинку, він вражає. На сьогоднішній день та війна, яку я бачу, бо я бачу війну ще з 2014 року, це війна технологій.
Тобто, якщо ми будемо і далі розвиватись так, як ми розвиваємось, то я думаю, що ми досягнемо досить великих успіхів. Це перший момент. Другий момент – втрати на сьогоднішній день особового складу, вони значно менші. Чому? Тому що, знову ж таки, війна технологій, дрончиком злетів, влупив якусь групу з трьох людей, і все, грубо кажучи, та піхота, яка знаходилась на позиції, вона, грубо кажучи, не постраждає. А якщо раніше на Бахмутському напрямку нормою в день у нас було 10 штук, 15 був форс-мажор, то зараз у нас норма 15-20 і до 30 виходить на один розрахунок. Уявляєте собі, скільки їх нам потрібно. Нам їх потрібні сотні, ми постійно збираємо на них кошти, постійно закуповуємо, постійно використовуємо. На твій розсуд, з того, що ти бачиш, що відчуваєш, від чого залежатиме в подальшому наша перемога і якою вона має бути? Це два відкритих питання, тому що питання для мене особисто, чи ми переможемо, воно закрите. Я не бачу іншого варіанту, крім того, що ми переможемо. Більше скажу, якби я так не думав, я б не приймав участь в цій війні. На думку Миколи, на шляху до нашої перемоги визначальним будуть два фактори – пожвавлення мобілізаційного процесу, бо потрібна ротація та посилення, і робота тилу. Бо без тих, хто донатить і підтримує, сама держава не витягне. Чи можна сказати, що бійці БПАКу, батальйону, вони максимально ефективно працюють і від чого це залежить? Просто максимально ефективно. Залежить все від вмотивованості людей, це по-перше. Навіть від дисциплінованості також сильно залежить. Ну, чого людина сюди прийшла? Якщо прийшов воювати, то він воює. Якщо прийшов просто гроші заробляти, ну, йому абсолютно все рівно, що він робить. А є такі? Звісно, є. Керувати дроном великого розуму не треба. Тобто і мавпу можна, по суті, навчити. Це з одного боку. А от вести правильне спостереження, прилетіти туди, куди треба, прив'язатись до місцевості в нічний і в денний час – це доволі складно. Наша робота полягала не тільки в розвідці, в підході, але й заведенні груп, наведенні артилерії, наведенні якихось конкретних штурмових груп на якусь окрему точку. Я вважаю, що ми досить непогано справилися зі своєю роботою. Вони воюють навіть тоді, коли відпочивають, бо на війні до часу ставишся інакше, ніж в мирному житті. Тут все зсувається і міксується. Хтось спить вдень, хтось вночі п'є каву. І навіть коли хлопці ввечері за столом дозволяють собі кальян, і в ці хвилини вони обговорюють вдалу операцію чи планують наступний вихід. Аналізують роботу свою і побратимів. Обговорюють технічні можливості новітніх дронів та пропрацьовують плани посилення свого підрозділу. Скільки, скажімо так, от разів на тиждень ви працюєте, скільки відпочиваєте, от які, як влаштований ваш побут щоденний? Для того, щоб гарно воювати, треба гарно відпочивати. І ми дуже слідкуємо за цим, щоб бійці мали можливість відновитися фізично, власне, люди, і відновити техніку. Ми працюємо з допомогою технологій, і ці технології також мають відновлюватися. Батареї мають перезаряджатися, все постійно має перепровірятися, щоб не підвести під час виконання бойових завдань. Отакі вони, люди цієї війни. Найцінніше, що ми нині маємо. Ті, хто воює за кожного з нас, на землі і у небі. Ті, кому ми маємо бути вдячними щодня, за кожен із наших днів. У військових з батальйону БПАК 3-ї окремої штурмової бригади є час для того, щоб нищити ворога практично щодня, але так само вони знаходять час і на те, щоб покращувати свої скіли і тренуватися. Власне, те, що вони зараз роблять тут, на Донеччині. Не забуваємо допомагати нашим військовим, донатити на їх потреби і всіляко підтримувати. Коли працює ТЕРА, ворогу неспокійно.